Сьогодні відбулась без перебільшення історична подія. Відрізком шляху від станції імені Тараса Шевченка до станції Сміла пройшов електровоз. Це один із етапів запуску в перспективі електропоїзда за маршрутом Черкаси-Київ. Програмою президента України «Велике будівництво» вирішено обладнати ділянку колії від Сміле, від станції імені Шевченка до Черкас контактним проводом, подати електричну напругу, і планується запустити поїзд Черкаси-Київ, який буде доїжджати до Києва близько 3 годин, час в дорозі. Електрифікація залізниці від Черкас до станції Тараса Шевченка розпочалась ще влітку. Наразі вже змонтовані лінії по станції Черкаси. 6-кілометрова ділянка від станції імені Тараса Шевченка теж вже готова. Тож електровоз здійснив свій перший рейс, аби перевірити мережу. Це тестовий пуск електровоза, який проїде перевірити контактну мережу, перевірити напругу сприйняття електровозом колії, взаємодії колії і контактної мережі. І він буде проїжджати від станції імені Тараса Шевченка до станції Сміла. Це вперше пускаємо електровоз по цій ділянці. Ми електрифікували 6-кілометрову ділянку імені Тараса Шевченка, станція Сміла. Зараз проводяться роботи на ділянці Сміла-Білозір'я, станція Білозір'я. Далі до 1 березня в планах завершити цю роботу до станції Черкаси і з 1 березня пустити електричний поїзд від Черкас до Києва. Погода вам заважає чи ні? Ну, тобто ви працюєте за будь-якої погоди? Так, залізниця працює цілодобово за будь-якої погоди. Трудності є, але це не перешкоджає для ведення будівельно-монтажних робіт. Тож залізничники провели тестовий проїзд електровоза і продовжують далі здійснювати монтажні роботи з електрифікації ділянки від Черкас до станції Тараса Шевченка. Але вже зараз попереджають про суворе дотримання правил безпеки, адже мережі вже під високою напругою. Шановні жителі Черкаської області, міста Сміле, міста Черкас, Білозір'я, з цього моменту у контактній мережі є напруга 27 тисяч вольт. Це напруга, яка смертельно вражає любу людину, яка піднімається на дах вагона, пробує гілкою доторкнутися до контактної мережі або просто зробити якусь спробу крадіжки або підняття на любу наближення ближче 2 метрів до контактної мережі. Це буде смерть. Тобто попередьте всіх своїх дітей, своїх знайомих про те, що з цього моменту напруга є в контактній мережі. Декілька смертей в рік ми фіксуємо на залізниці від ураження електричним струмом. Тобто з цього моменту вже є напруга.